Дорогі радіослухачі, зараз з нами Ірина Фаріон, мовознавець, науковець, педагог, блогер та громадський діяч. Пані Ірино, вітаю вас. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Пані Ірино, давайте сьогодні поговоримо про Польщу, біженців та, звичайно, імпорт зерна. Не знаю, може ця тема так. Для вас, ви вже її обговорили декілька разів, мабуть, в своїх якихось ефірах, але я би хотів також почути вашу думку, бо вона деколи кардинально відрізняється від думки наших слухачів. І, можливо, хтось задумається і прийме іншу позицію. Пані Ірино, тож... Так, дякую. От... Дякую вам за порушену проблему, бо ця проблема не має глобального характеру, звичайно, у теперішній політиці. Але ця проблема свідчить про те, наскільки Україна себе може позиціонувати як самодостатній суб'єкт з найближчими сусідами. У своєму ставленні з московитами ми вже дещо зрозуміли. Хоч мені здається, далеко не до кінця. Бо коли вчора Верховна Рада голосує за призначення такого собі Брагара очільником Комітету з питань свободи слова замість одіозного Шуфрича, ворога Шуфрича, то це називається дуже просто. Шуфрич пішов і Шуфрич прийшов. Тому таким способом держава Україна через законодавчий орган абсолютно себе знецінює. А насправді знецінює себе маса, яка голосує ось за такий склад парламенту, в якому сидять такі люди. Тому що для мене межа Шуфричем і Брагаром абсолютно немає жодної різниці. Отже, незважаючи на те, що щоночі до нас летять московські ракети і гинуть наші хлопці, і ситуація в країні наразі надзвичайно складна, і наскільки запас наших сил буде такий, що ми можемо грати надовго і надовго, ми не робимо належних висновків внутрішньо в країні. І ось тут виникає ще один конфлікт із Польщею, який, на мою думку, абсолютно логічний, прогнозований і нічого дивного в тому немає. Просто якщо б ми були самодостатньою і сильною нацією, то через тих людей, яких ми приводимо до влади, ми б Польщі один раз гостро відповіли і сказали: «Не пхайтеся до нашої історії». І до всіх інших проблем також. Живіть своїми проблемами, а ми ж будемо жити своїми проблемами. Тому той випад Дуди, який він зробив в Америці, відповідаючи на запитання своїх журналістів, насправді демонструє типову польську ментальність, яка завжди за будь-якої можливості знаходить спосіб, аби вколоти чимось українців. Тому що, як свідчить сама Європейська комісія, українське зерно жодною мірою не шкодило економіці тих країн. Ні Угорщини, ні Словаччини, ні Польщі. І, до речі, Болгарія і Румунія це підтвердила. А прем'єр-міністр Болгарії взагалі назвав своїх селян терористами, що він з ними зустрічатися не буде, тому що вони насправді повністю на дотації Європейської унії, і ми не становимо для них жодної конкуренції. Так само це стосується Польщі. Якщо б ці країни навели приклад реально економічних збитків, які мають від завезення наших зернових продуктів, то тоді ці країни це подали би Європейській комісії, і Європейська комісія робила би висновок. Це по-перше. По-друге, правила, якщо ми збираємося вступати до Європейської унії, мають бути рівні для всіх. А тут виходить, що Україна, які дозволено з огляду на надзвичайно екстремальні обставини, на дику війну, має право завести свої товари, і раптом кілька країн бунтують проти цього, тобто відкривають проти України ще один фронт, без жодної на це причини. З чим це пов'язано, на мою думку? Це пов'язано з тим, пане Ігорю, що ми не дали належної відсічі рік тому, коли прем'єр-міністр Польщі Моравецький заявив у востократ страшнішу річ, ніж ту, що ляпнув Дуда. Моравецький у липні, а в них у липні в поляків завжди особливе загострення щодо Волині. Вони, очевидно, загубили карту і не розуміють, що Волинь – це територія України. Так? Так от, 13 липня 2022 року Моравецький заявив, що Путін продовжує політику, цитую, «Путін продовжує політику Бандери і Української повстанської армії». Тобто Путіна прем'єр-міністр Польщі прирівняв до Бандери і Української повстанської армії.
На це зреагувала наша влада якимсь чином? Ніхто, крім, звичайно, Ірини Фаріон. Я про це розповіла в своєму окремому відеооблозі. Далі почалася битва цього року навколо Волинської трагедії, яку блискуче пояснив, описав, проаналізував в контексті столітнього шляху до Волинської трагедії доктор історичних наук Богдан Гудь. Читайте книжку Богдана Гудя, там написана правда, що насправді вся ця Волинська трагедія інспірована третьою силою, московською силою. То хто з цього нині має найбільшу вигоду в тій ситуації? Ну, звісно, що цю найбільшу вигоду має Москва. Тому якщо ми не зробимо належних висновків, на нас далі будуть стрибати, як на похилу вербу. Тому намагання нашої держави подати до суду, яка розв'язує це питання, було абсолютно логічним і правильним. І правильно це заявив Шмигаль, я абсолютно тут підтримую, попри те, що я дуже гостро негативно ставлюся до гуманітарної політики цієї влади. Але, як відомо, вже сьогодні заявив заступник міністра економіки пан Качка, що знайдено інший спосіб, якийсь порозуміння, тобто контролю за завезення зерном. Але, як кажуть аналітики цієї проблеми, що це знову ж таки поступка з боку України, тому що Україна діяла абсолютно в межах правил, які діють в Європейській Унії. Не треба нам тут розповідати, що в нас латифундисти, що це олігархи продають зерно і наживаються на тому. Всім тим, які це говорять, я їм ставлю запитання. А ви за кого голосували? Ви ж їх приводите до влади. У чому справа? То полякам можна все що завгодно робити, а українцям робити не можна. І в мене ще одна аналогія, пане Ігорю, напрошується. Так завжди чинили ті, які хотіли всередині посварити народ. В часи, коли, до речі, сьогодні помер Мазепа, 21 вересня. От, власне, в часи поневолення України Петром І було виведено оцю лінію посварити старшину із простим народом. І Петро І все для того робив. І казав, що ось старшина обікрала селян. Селяни дуже бідні, вони мають маєтки, вони мають гроші. Ось я, цар московський, прийду к вам і задовольню усі ваші бажання. І ця чернь, звісно, на це купувалася. Те саме робить чернь і зараз, яка у фейсбуках виписує, що, мовляв, українці самі винні. І взагалі, де ви бачили ще в світі націю, яка під час війни стає на бік іншої держави замість того, щоб максимально демонструвати єдність всередині країни? Ми будемо давати раду із латифундистами, із продажем землі сільськогосподарського призначення. А хто її продавав? А її продавали дві політичні сили. Називається одна така сила «Європейська солідарність», а друга сила називається «Слуги народу». От вони продали землю. І ось вони створили підґрунтя для тих латифундистів, які є зараз великими зерновими трейдерами. Але це не є первісне питання. Первісне питання – те, як поводить себе Польща в той час, коли ми стікаємо кров'ю. Одначе, не всі в Польщі такі. Так? Так само, як не всі в Україні такі. Я зацитую колишнього міністра, здається, закордонних справ, якщо я не помилилася, пана Яцика Чапутовича, здається, та Яцика Чапутовича, який сказав метафорично, дуже гарно це пояснив, що є країни як леви, є країни як лисиці, хитрі як лисиці, є мужні як леви, а є країни як шакали і гієни. І ось ми, каже він, сьогодні, поляки, поводимо себе щодо України як шакали і гієни. По-моєму, точніше сказати, ніж сказати це польськими словами, нереально. Тому не робімо собі з того жодної проблеми, а навпаки, обстоюємо нашу позицію і діємо дуже адекватно. Якщо поляк викликав нашого дипломата пояснювати, що сказав Зеленський під час Генеральної асамблеї ООН, ну то прошу, наші мають це зробити дзеркально. Викликати, запитати його, що не зрозуміло. До речі, Зеленський висловився також дуже метафорично, дуже точно і дуже правильно. Тобто треба навчитися, врешті-решт, чути від українців жорстку правду. І треба зрозуміти, що ми, вас, поляки, захищаємо від дикої орди. Ми – щит Європи. І я розумію, що мало яка країна світу
хоче реально нашої перемоги. Вони хочуть нашого ослаблення. Вони не можуть вже хотіти перемоги Пуйла, тому що це дикий звір. Але вони зовсім не хочуть нашої перемоги. Тому вигадують найрізноманітніші варіанти, аби затримати таким чином цю війну. Але в нас нема іншого варіанту. У нас нема вже страху. Тому що ми боремося за, як слушно сказав Байден, мені теж його виступ дуже заімпонував. Україна бореться не лише за те, щоб зберегти свою державу. Україна бореться за те, щоб зберегти себе просто як народ. Тому нас нічого не може налякати в тій ситуації, а навпаки максимально мобілізувати. Дякую, пані Ірино. Про ще для Польщі, в мене є цікаві, тут я собі занотував питання та новини, це ми залишимо на трошки пізніше. Про Євгенія Брагара я хотів вам сказати те, що ну і нашим радіослухачам нагадати, хто він такий. То він радив розраховуватися пенсіонерам за комуналку чи там газ котиками та песиками. Так, ну, так, продати він... Так. Ну, було таке ж. І ну, він... покидьок, це покидьок, так. Ну. Так і він... Але знову ж таки, хто за нього проголосував? Ну, Київ повністю, у всіх 17 округах, чи скільки там округів, у мажоритарних депутатів вибрав винятково «Слуг народу». Не знаю, може вони щось, пане Ігорю, курили перед тим, а може їм ще до того ракета на голову впала. Ну, я не знаю, що було з нацією тоді, коли вона робила такий вибір. Також він вимагав припинити фінансування українського кінематографа. В 2019 році заявив, що не вважає Росію ворогом. Так, звичайно. От така от ситуація. А потім ще він хотів подати до суду на пані Чорногус, здається, так і прізвище, я помилилася, одна з волонтерів, яка попросила водія вимкнути московську музику. І він сказав, що він буде звертатися до відповідних органів, тому що ця пані таким способом принизила людину, яка цю московську музику слухала. Я колись точно була в такій ситуації, пане Ігорю, тільки якщо ця пані була в такій ситуації, кілька років тому, то я в такій ситуації була в 2001 році, коли я зайшла в львівську маршрутку, приїхавши з Італії, де я чула італійську музику, їдучи через Німеччину, я чула німецьку музику, коли була в Чехії, то чула чеську музику, і ось коли я приїхала до Львова, сіла маршрутку, а там звучить «Поцілуй мені везде». І коли я попросила вимкнути, то мені водій сказав, пішла, ну, ми вже тепер знаємо, за кордон. Так, з того виросла оця моя ідея виставки плакатів. Потім проти мене за це відкрили кримінальну справу. І що найцікавіше, це було в 2001 році, а в 2010 році, коли я була депутатом обласної ради, то я зареєструвала рішення у Львівській обласній раді про заборону музичного супроводу в транспорті. То мене було обізвано українофобкою, рукою Москви. Я не знаю, які тільки епітети не було підібрано. І скільки минає часу від 2010 року? Минає 10 років, якщо не більше. І минулого року таке саме рішення ухвалює вже Верховна Рада України, в якій сидить Бужанський, Брагар, цей Дубінський. Розумієте, люди, за якими камера плаче, слідче. Пані Ірино, я наступне питання записав собі про цей позов якраз. Ну, ми вже, в принципі, відповіли. І хочу також сказати, чи не існувало інших політичних вирішень, щоб не ставати так на ножі, до прикладу. А це не на ножі. Це абсолютно адекватна реакція і правильна практика. Ми маємо їх навчити саме такої поведінки. Ну, у чому справа? Ми щось порушили? Ми нічого не порушили. Ви ж не довели, що ми порушили. Ми не обвалили ваші ціни. Чого ви брешете? Ну, якби ви показали те, що ми обвалили ваші ціни Європейській комісії, то чому Європейська комісія мала би стати на наш бік? Нас би було тоді покарано. Нас покарано не було. У чому справа? Які ваші аргументи? У вас немає аргументів. У вас є політичні проблеми. У вас є вибори. Але суть не в виборах. Вибори – це лише зовнішня частина айсберга. Суть, насправді, в способі мислення цього народу. І не лише цього народу. Словаччина на порозі фактично перевороту ідеологічного стоїть. Тобто до влади там також може прийти другий Орбан. І від нього звучить абсолютно промосковська риторика. Тільки між Польщею і Словаччиною різниця полягає в тому, що, слава Богу, в Польщі не звучить промосковська риторика, що поляки від москалів постраждали не менше, ніж ми, але у поляків залишається ось цей комплекс панування над українцями. І українці не дають
належного опору цьому, не дають, не ставлять їх на місце. Якщо би раз поставили на місце, не було б економічних проблем. Чому виникають економічні проблеми? Тому що вони виникають в площині ідеологічній. Вони бачать, що ми в ідеологічній площині абсолютно слабкі. Абсолютно розмиті, ми не захищаємо себе. Вони кожного січня мають загострення і розповідають про те, чого ми вшановуємо Бандеру. Вони вимагають, аби споза Залужного 1 січня забрали бюст Степана Бандери, ось, до речі, тому що їм Степан Бандера не подобається. То чому би не сказати з висоти нашої трибуни, що це наша історична пам'ять? Ми не ліземо до вашого Пілсудського, то прошу не лізти до нашого Бандери. Все, він наш, крапка, він для нас герой і буде таким завжди. Скільки житиме українська нація? Ви чули щось подібне від влад, які панують в Україні від 91-го року? Та у них паніка від одного тиску Польщі, Ізраїлю і Росії. Бо це ті три країни, які мають особливе нервове збудження від постаті Степана Бандери. Отже, правильним шляхом ішов чоловік. То кажуть деколи, що Степан Бандера... От так треба прожити своє навіть коротке життя, щоб потім пам'ятали його вічно. Ні, щоб москалі боялися і досі. Там якось така була прислів'я таке. Пані Ірино, ще одна тривожна заява від Польщі. Деякі види підтримки для українців не будуть продовжені з 2024 року. Варшава вже витратила 550 мільйонів доларів на біженців. Сказали, ціну порахували. Як гадаєте, чи потрібно... От, до прикладу, що це би мало означати? Чи, можливо, хочуть, щоб ми якось компенсували це? Чи? Ні, отут я по-іншому ставлюся. От в плані ідеологічній я би була надзвичайно перпендикулярна, тому що країни, які зраджують свої принципи, ніколи не будуть мати суб'єктності у світовій історії. Вони завжди будуть помилом. Ними завжди будуть потикати. Країна має мати той стрижень, з якого вона ніколи не сходить. Влада українська цього не демонструє, тому що така більшість, яка за таку владу голосує. І не треба казати, що влада погана, а виборець добрий. Ні, це сполучні посудини. Але є питання іншого характеру. З якої рації поляки мають утримувати наших біженців стільки часу? Чого там сидите? У мене запитання до них. Ви хочете змінювати Україну? Ну то які проблеми? Приїжджайте до Львова і змінюйте. Вам точно знайдуть місце, де жити у Львові. Якщо не хочете у Львові, вам знайдуть місце в Тернополі, вам знайдуть місце в Івано-Франківську, вам знайдуть місце в Хмельницькому, вам знайдуть місце в Дрогобичі, в Стрию, я не знаю ще де. Але вам знайдуть місце, якого лиха ви сидите на плечах чужої держави. Скільки можна визискувати чужу державу і бути там у ролі прохачів? Тому я вважаю, що тут позиція Польщі абсолютно правильна. В перші дні, в перші місяці, в перший рік вони надали нам допомогу. Не знаю, чи це була допомога з їхнього бюджету, чи це була допомога з спільного бюджету Європейської Унії. Радше це було так. Тому це прекрасний дзвіночок українцям. Ви хочете змінити свою державу? То чому це мають робити тільки воїни на фронті? Давай, вертайся до хати, влаштовуйся на роботу. У нас тут по цілому Львові оголошення на кожному кроці, що просять до роботи. І працюй, плати податки цій державі, а не живи у Польщі. І будь там для них дешевою робочою силою. Тому тут поляки молодці. Я їм тисну руку і кажу, саме так тримати. Всіх треба ставити на місце. Знаєте, які гості найліпші? Ті гості, які прийшли, але вчасно пішли. А вони вчасно не йдуть. Тому реакція поляків абсолютно правильна. В поляків треба вчитися, наголошую, їхнього націоналізму, але в жодному випадку не шовінізму. Бо їхній шовінізм – це питання зерна. Їхній шовінізм – це ставлення до трагедії на Волині, до Степана Бандери. А от в плані ставлення до переселенців – це абсолютно нормальний націоналістичний захист своєї держави від тих гостей, які аж надто довго там затрималися. Як у Львові кажуть, коли гостям уже пропонують каву чи чай, то означає, що гості вже засиділися. От тут і кава, і чай від поляків. Ну, півтора року там сидіть. Що ти там сидиш? Що ти там сидиш? Що ти там дитину до польської школи віддали? Що тут? Ти не можеш віддати її у Львові до школи? Не можеш в іншому місті віддати до школи? В Києві не можеш віддати до школи? Та це рабство, це приниження українців по цілих світах, розумієте? По цілих світах нам потрібні руки, щоб, і нам потрібна позитивна енергія. Ні, а вони свою енергію віддають полякам. І ми маємо полякам за те, що претензії якісь виставляти? Ні, навпаки. Молодці, системно працюйте, кожен має мати свій дім і працювати на себе, а не на когось.
Ну, ви знаєте, пані Ірино, давайте будемо згідні з таким твердженням, що великий процент біженців насправді використали шанс втекти з країни, чи, можливо, втекти від чоловіків, до прикладу. Багато сімей буде взагалі розвалене. Це вже питання особистісного характеру. Добре. Якщо для значної частини людей це був привід покинути Україну, даруйте, це не патос, але скажу чітко, це привід покинути рідну маму. Ви покинули рідну маму тоді, коли їй було найтяжче, тоді, коли в нас впливає кров. То на що ви нам тут такі? Та, будь ласка, на всі чотири вітри, мастіть собі голову. Або згадайте Тараса Григоровича Шевченка, свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте. Во врем'я люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть. Я взагалі не вважаю, що ми маємо перейматися тими людьми, для яких війна була приводом, щоб покинути Україну. Все, треба відпустити. Пане Ігорю, не можна жити з тим, кого ти не любиш, і не можна жити там, де ти не любиш. Якщо ви не любите України, якщо ви весь час мріяли запхатися чи до Лондона, чи до Німеччини, прапор в руки забули, дошки забили, і ви відірвалися від свого кореня, ви зробили свій вибір. Ми за вами страждати і плакати не будемо. Тому що, знову ж таки, Тарас Григорович Шевченко, Бог то матір забуває, того Бог карає. Того люди цураються, в хату не пускають. Тому що роблять поляки з такими людьми? Цураються і в свою хату не пускають. Браво полякам за це. Можливо, вони навчать таким чином українців моралі і любові до своєї землі. Тому що ми реально в поляків цієї любові до своєї землі маємо повчитися. Тому тут жодних сантиментів, пане Ігорю. А от в економічній битві, якщо вони сьогодні не домовляться, то тоді наступний крок – це буде суд, але вони домовляться. Тому що Україна виграє суд. І якщо дійде до цього етапу, вони ж це все прекрасно розуміють. Це просто підняті ставки, це треба потріпати нерви Україні, це треба її принизити, це треба створити Україні ще один фронт. Ну це треба, от як гієни і шакали, позапихати голки нам в рани. Але ми це все витримаємо, через це перейдемо. І я сподіваюся, що хоч би частина України з того зробить якийсь висновок. Пані Ірино, я нагадаю, що наше радіо, радіо UA Чикаго, воно це є радіо української діаспори в Чикаго, в Штатах, так? І там Штати прийняли дуже багато також біженців з України з програмою U4U, United for Ukraine. Але ця програма, наскільки мені відомо, вона також має термін? Має якийсь термін. Вона ж не має безконечно. Ну, це ж навантаження на державу, пане Ігорю. Ну, це ж люди мають думати про то. І я так розумію, що могли виїздити ті, які мали родичів десь там, так? Я правильно? Спонсора потрібно було мати. О, якийсь за тебе як мислить держава? Тобто ти не просто приїхав, ти знову ж таки тут маєш обмежене право. Не знаю, до якого року Сполучені Штати Америки продовжили, Канада, здається, до завершення 24-го року. Але мені дуже цікаво, звідки ці люди там? Якщо ці люди реально втікали з тих теренів, де розбомблено їхню хату. Ну, подивіться, у нас руїна на півдні і на сході. Це руїна, це катастрофа, це величезна драма для тих людей. Тоді я розумію тих людей. Тоді реально вони знайшли притулок, і Сполучені Штати надають їм можливість задумуватися над своїм життям, що вони будуть робити далі. А якщо в Польщі сидять люди зі Львова, з Тернополя чи з Франківська, чи сидять в Німеччині, то даруйте, яка може бути повага до тих людей? Що ти туди залізла? Що ти там робиш? Дякую, пані Ірино. Ми чітко розділили, про кого ви мали на увазі, щоб не було ніяких моментів деяких наших біженців. Звичайно, це надто очевидно. Угу. Йдеться про тих людей, які мають можливість жити тут, але покинули все і поїхали туди, а не про тих, які з біди туди поїхали. Знаєте, це як оті, пане Ігорю, це як оті вигнанці після Другої світової війни, які опинилися в таборах displaced person, в таборах непереміщених осіб. Вони не поїхали з України з власної волі. Їх тут би вбили. І так виїхала наша чолова інтелігенція, зокрема Євген Маленюк, зокрема Барка, зокрема Іван Багряний, якого ОУНівці туди переправили. Ну, це дуже подібні ситуації. Степан Бандера також в Україні не жив довгий час. Більшість свого життя. Степан Бандера, його посадили німці в Заксенгаузен, перед тим в тюрмі до смерти засудили його поляки. Що, маємо подякувати за то полякам? Що вони засудили Степана Бандери до смертної кари?
І Степана Бандеру врятувала Друга світова війна, 39-й рік, коли тюрми відкрилися. Щойно він вийшов з польської тюрми, як він потрапив в яку тюрму? В німецьку. І в німецькій тюрмі просидів до 44-го року, а потім його знайшла московська куля. Ну просто чудесно. І він всім винен. І ті, які його садили в тюрму, ті, йому, які оголосили йому вирок смерти, і ті, які його вбили, звинувачують його в тому, що він фашист. Ви розумієте рівень абсурду? Пане Ігорю, це як оте, що зараз в Гаазі розпочався суд у справі геноциду, що нас, московити, звинувачують в геноциді на території Луганської і Донецької області, і ми 26 лютого відразу подали відповідні документи до суду в Гаазі, щоб довести судові, що мотивація московитів захищати рускоязичних, наче через те, що це геноцид, абсурдна. Тобто працює формула «кричить злодій, лапай злодія». Так само і в тій ситуації. Пані Ірино, давайте... Остання моя така завершальна тема, так, остання історія на сьогодні, але вона дуже цікава, направду. Так, в мережі з'явився документ, в якому йдеться про план масштабного відступу польського війська за річку Вісла в разі вторгнення Росії. Цей засекречений документ датується 2011 роком. Ці документи опублікував міністр оборони країни теперішній, це Маріуш Блащак. План застосування Збройних сил, затверджений тодішнім головою Міноборони Кліхом, передбачав, що самостійно оборона країни триватиме 2 тижні, а за 7 днів ворог вийде до Вісли. Також є продовження історії. Треба ще згадати про те, що в 2020 році проводились такі навчання «Зима-20», і моделювалась та сама ситуація. І тоді вони дійшли висновку, що навіть за підтримки НАТО за 5 днів ворог міг би бути на березі Вісли. Ну, звичайно, ці документи були опубліковані тільки заради політичного тиску, бо попередній міністр, він був із... цієї другої партії, яка зараз буде боротися за владу, якось так. Тобто ми це вже не, я це вже не вникав і не вмішувався в це. Ну, але суть документів являє те, що поляки би здавалися. Суть, зрештою, суть не в них, знову ж таки, так, пане Ігорю. Суть в нас, що ми, незважаючи на дуже непросту політичну ситуацію в країні, стоїмо. І ми не поступилися нашими територіями. Тобто Київ працює, Суми працюють, Чернігів працює, Харків, Терехов заговорив українською мовою. І коли його запитують, що може бути другий наступ на Харків, то він настільки впевнено відповідає, що Харків ніколи не впаде, то це свідчить про незламність українців, що ну, ми просто незіставні з іншими народами, ті, які дуже красиво зараз надувають щоки, я маю на увазі в першу чергу ті, які блокують наше зерно. Це лише підтвердження нашої сили і їхньої паніки в перші дні, тому вони і надали нам прихисток, бо вони боялися, що московит візьме Київ за 3 дні, так як вони до Вісли би гнали за 3 дні, так? Якщо московит за 3 дні візьме Київ, ну то він дійде до Львова. А від Львова до Кракова це вже зовсім шапкою кинути. Тому ці документи лише підтвердження нашої сили і усвідомлення того, що ніколи з нашими найближчими сусідами не можна компромісити і йти на якісь угодовські домовленості. Треба демонструвати гідність і винятково переслідувати свій інтерес. Дуже дякую. Будемо завершувати. Ірина Фаріон, мовознавець, науковець, педагог, блогер та громадський діяч та прекрасна жінка була у нас в прямому ефірі. А ми йдемо далі за програмою. До побачення. Дякую, до побачення.